вік монополії і стихійних лих. Життя терпиме, але з роками все частіше б'є під дих. Я не із тих, хто вірить телебаченню, та чи це має значення. Але є люди, які вважають, що у нас це є і все ще буде. Бандитам тюрми, сомалійським мапам українські трюми, митницям черги, проценти вкладникам, виборцям лапшу, малому бізнесу триматись на плаву, булаву новому президенту і скасування судимостей. Чхати яка рожа в ящику, нема відмінностей. Є економіка в ступорі і ставить на коліна Європу. Система Путіна, Чечня і Грузія, можливо, ми наступні. Кажеш, пусті балачки, був би футбол по ящику, диван і пиво, міді моя фортеця, інший хай проходить мимо. Позиція більшості, жити сьогоднішнім днем, не думають ні про що, так менше проблем. Легше не шукати відповіді і не думати ні про що. Легше не ставити питання взагалі, як офісний планктон, живемо день за днем по схемі. І ми безсилі, і всіх підкорює система. Легше не шукати відповіді і не думати ні про що. Легше не ставити питання взагалі, як офісний планктон, живемо день за днем по схемі. І ми безсилі, і всіх підкорює система. Злість, ненависть і помста, система діє, система створюється суміш, де нас гонять до прірви, свобода в цих словах, пора рвати ланцюг. Бо хто, якщо не ми, це все може змінить. Затравлюють людей ці всі неправильні правила, забравши право на вибір, невольно стати стадом. Легше не ставить питання, ніж шукати правду. Я люблю батьківщину, але не цю державу, де все іржаве середини. Поважаємо, що хтось там винен, але вже просто повинні все міняти, не гнути спину. Ми всі птахи, це факт, та на жаль лише тому, що на пташиних правах. От вічний страх та зомбування з телевізору, всі по-любому знизу, коли постійно живемо у кризі, потрібно йти на ризик, щоб не було жахливіше, бо вже набридло мовчати все голосніше. Легше не шукати відповіді і не думати ні про що. Легше не ставити питання взагалі, як офісний планктон, живемо день за днем по схемі. І ми безсилі, і всіх підкорює система. Легше не шукати відповіді і не думати ні про що. Легше не ставити питання взагалі, як офісний планктон, живемо день за днем по схемі. І ми безсилі, і всіх підкорює система. Можна жити без думок, що не дають спати вночі. Можна жити без зайвих запитань і не шукати відповіді. Насправді в одному болоті всім жити. Яке суспільство ти лишаєш своїм дітям? Наркодиспансер чи освіту? Блатні базари, силька чи спортивний зал? Завжди є вибір, пройти мимо чи подати руку. Не знаю, чи є сенс, але я справно сплачую рахунки і заощаджую в національній валюті. Про що мовчать газети, я дивлюсь на ютубі. Мені не треба шукати істину, все просто, вона поруч в очах сина тільки. Подайте на амортизацію мозку поколінню молодих і прогресивних. Поколінню молодих і прогресивних. Легше не шукати відповіді і не думати ні про що. Легше не ставити питання взагалі, як офісний планктон, живемо день за днем по схемі. І ми безсилі, і всіх підкорює система. Легше не шукати відповіді і не думати ні про що. Легше не ставити питання взагалі, як офісний планктон, живемо день за днем по схемі. І ми безсилі, і всіх підкорює система. Straight up, straight up, straight up, straight up.